Шкільні роки у пам'яті кожної людини викликають особливі почуття. Школа на тривалий час стає для нас другою домівкою, а вчитель виконує роль кращого друга та наставника. До Дня працівника освіти «Новий день» оголошує конкурс на кращу розповідь про свого вчителя. Насилайте ваші історії разом зі світлинами ваших вчителів до наших спільнот у ВКонтакті та Фейсбуці або за адресою «Місто Миколаїв, проспект Центральний, 24Б». Переможці будуть нагороджені призами від партнерів програми.